В Олександрії нахабні злочинці залізли до будинку серед білого дня і намагалися обікрасти власників. А коли господар застав їх на місці злочину, ще й чинили спротив. Стався зухвалий розбій неподалік районної лікарні у приватному будинку. Господар повернувся додому і почув, що на його кухні хтось розмовляє. Це було дивно, адже гостей він не очікував. На кухні чоловік знайшов двох невідомих зловмисників, котрі, очевидно, щось шукали у його господарстві. Побачивши власника будинку, вони намагались втекти, почали тікати. Власник будинку за ними погнався, наздогнав одного із чоловіків. Під час того, як власник наздогнав злочинця, злочинець вихватив ніж та почав погрожувати ножем власнику. Але власник будинку затримав даного громадянина та була викликана поліція. Поліція, котра прибула на виклик, вилучила у зловмисника майно, яке він разом з товаришем намагався викрасти. Це були золоті та срібні вироби, гроші та два мобільні телефони. Особу розбійника, котрого сміливо затримав господар, поліцейські встановили. На ним виявився 45-річний мешканець, раніше судимий східних областей. Даного громадянина затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час триває слідство. Іншому розбійникові вдалося втекти. Зараз олександрійські поліцейські займаються розшуком та намагаються встановити особу другого зловмисника. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 розбій. За ці дії злочинцям передбачена відповідальність згідно кримінального кодексу від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Не обійшлося в Олександрії без грабежу. Уночі до Олександрійського відділу поліції зателефонувала 24-річна дівчина і розповіла, що невідома особа намагалася відібрати сили у неї сумку. Виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що на одній з вулиць міста невідома особа намагалась відкрито заволодіти сумкою заявниці з зсуванням фізичного насильства, в якій знаходились її особисті речі. В результаті чого потерпіла отримала тілесні ушкодження у вигляді забій м'яких тканин обличчя. Дівчина запам'ятала деякі прикмети грабіжника. Був одягнений у темні шорти та футболку світлого кольору, взутий у кросівки. З собою мав чоловічу сумку. Поживитися жіночою сумочкою йому так і не вдалося, тож зловмисник залишився ні з чим. Зате зараз його розшукує поліція за грабіж.